Доброго дня, шановні глядачі. На зв'язку, як завжди, Міні-Агро Суми. Сьогодні свого нового власника знайшов міні-трактор Шифен ГСФ 354. Повноприводний міні-трактор на 35 кінських сил. Зараз він прямує до свого нового власника. Тут у нас на Сумщині. Тож, друзі, якщо вам треба техніка або навісне, обов'язково звертайтеся до нас. Наша адреса місто Суми, вулиця Героя Крут, 15. Телефони, як завжди, будуть на відео. Так що, друзі, приїжджайте, тестуйте, купуйте.